ад пачатку свайго існавання штогод у дзень вашых імянінаў наведвала вас сваімі пажаданнямі і віншаваннямі. Але, на жаль, сёння па незразумелых прычынах для вас і для нас мы не можем спаткацца. Тым не менш, мы памятаем пра вас, молімся за вас і прыміце, калі ласка, сардэчныя віншаванні ад сваіх маленькіх авечак. Здоровья, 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 желаю вам 1000 раз. Тушки вставайте, сонечко светит, заўсёды з любов'ю для вас. Усмешак вам щирих, добра і спокою жадаю на цілий аж век. Надії і ради, і щастя ракой на добрий земний чоловік. Нехай вас Бог оберігає від зла, хвороби і ляди, і радость щиро посилає, я ще на довгі годи. Сьогодні свято відзначаємо, і вам вірші присвячаємо. Хочемо ми зробити признання, ви узор для переймання. І на праці ви активні, пунктуальні і стабільні, зладите з любим заданням, навіть самим нереальним. Ми всі вільні вас чекаємо і, звісно, пожадаємо, як ангел-охоронник вам шлях відкрити небо брам. Жадаем души вам тепла и шмат свету, а шлях светлом Божим согрети. Наш нехай не минует ніколи удачі, хай буде настрой ваш і серцем гараж. А щастя, радостям, спокою, завсёды пам'ятала, вдам заклапать за любов спагат, думайте низкий наш поклон. А зараз, дорогие детки, помолимся за нашего арцыбіскупа, митрополита Тадеуша, да найсвятейшей Панны Марии, каб ён як наймага хутчэй вярнуўся до нас и каб мы были разом. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты нами женщинами, благословенный плод лона твоего Иисуса. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Зараз помахаємо на арцыбіскупа. І до зустрічі дома у родній, цудовній Білорусі.